Доброго ранку, друзі. Прокидайтеся разом із нами. Ми вже готові вам представити нашу ранкову гостю. Анонсували, що будемо ми сьогодні говорити про медитування, про гармонію між тілом і духом. Але зараз ми хочемо дізнатися, хто саме про медитацію завітав нас у львівську студію. Доброго ранку, колеги. Хто вам у вас? І розкажіть, як ваш ранок сьогодні взагалі розпочався? Наш ранок почався позитивно. Прекрасно, чудово, з цікавими людьми, з цікавим хорошим настроєм. І от зараз у нас прекрасна людина, зараз знаходиться, це Ірина Стефанюк, інструктор з йоги. Ми будемо спілкуватися про медитацію з нею. Доброго ранку. Доброго ранку, будемо шукати гармонію у собі. Яночка, представ, будь ласка, хто завітав у твою студію. Інструктор з йоги. Так, із задоволенням це зроблю. До нас завітала Алла Бінюк, інструкторка Української федерації йоги. Будемо теж говорити про те, наскільки важлива медитація для здоров'я. Отже, тоді, мабуть, я вже розпочну. І, пані Алла, добрий ранок вам. Доброго ранку. Отже, розкажіть, медитація, що це загалом таке і чи кожна людина повинна робити її? Звичайно, розповім. Цікава тема, дякую, що порушили її насправді, тому що про медитацію існує дуже багато міфів. Для того, щоб зрозуміти, що таке медитація, треба для спочатку зрозуміти, що медитацією точно не являється. Медитацією не являється сидіння і уявляння того, що ми зараз на зеленій галявині, довкола літають метелики. Точно не являється медитацією так зване якби повторювання внутрішнього діалогу. У мене є проблема, я над проблемою думаю, проблема у мене все-таки є, тому що емоції нікуди не зникають. Медитацією не являється також якісь принципи гіпнозу, коли ми просто сидимо собі, начитуємо якийсь медитативний текст, чи включаємо собі медитативну музику, по суті. Медитація має на меті все-таки отримання нового знання і змінення емоціонального відношення до ситуації, над якою ви роздумуєте. По суті, медитація – це роздуми над питанням. Є кілька етапів у процесі медитації, оскільки це роздуми. Перший етап – це момент, коли вам потрібно стягнути увагу як мінімум в себе і задуматись над цим питанням, над яким стоїть задача подумати. І це є, власне, термін пратьяхара, коли ви стараєтеся зі всіх просторів, яких, можливо, застряла увага протягом дня, вернути себе в цей момент тотально і втримати на місці свою свідомість і, по суті, втримати увагу і стан, заданий попередньо, на ті задачі, яку ви ставите перед собою. По суті, вже втримання уваги на поставлені задачі у правильному стані є етап дхарани, коли ви свідомо себе заставляєте, свідомо себе втримуєте на вирішенні поставленої задачі. Ви розумієте, що ми спілкуємося сьогодні про медитацію, то ми не відволікаємося зараз на погоду, на помаду і на інші теми, тому що ми поставили перед собою цю задачу, і це вимагає зусиль. Це, по суті, етап дхарани. Після того, коли ви проходите етап дхарани, з'являється процес творчості, коли ви розумієте, що тема вас настільки тотально глибоко поглинула, що вам цікаво розбиратися в ній, шукати нюанси. Це як процес постановки, наприклад, хореографії. Ви шукаєте правильний рух. Процес, припустимо, пошуку рішення, як розвинути ваш бізнес, наприклад. Ви тотально в цьому, ви шукаєте наступні кроки, і вже це не вимагає зусиль, надзусиль втримати увагу, тому що це і є творчий процес, в якому ви перебуваєте. Якби увага вже несвідома у цьому процесі. Ну і наступний, по суті, якби завершальний етап медитації є самадхі, що є результатом роздуму. По суті, це знайдення цього рішення. І рішення, яке ви знайшли, по суті, його можна практично примінити в житті, і це суттєво покращує там вашу ситуацію в житті. І це рішення міняє, ну, по суті, це і є новим знанням, і якщо воно вірне і правильне, це міняє емоційне відношення до ситуації. Суть якраз медитація. Цікаво почути думку про медитацію, що гості в Ужгороді. Отже, вам слово. Отже, пані Ірино, як ви відноситеся до медитації? Скажіть, яка основна ціль взагалі є людини, яка медитує? Це увагу сконцентрувати свою, чи навпаки її розсіяти і відключитися? Спасибі за, перш за все, що запросили мене, і за цікаве запитання. І хочу передати вітання своїй колезі у Львові. Ви дійсно абсолютно вірно, точно все розказали про медитацію, і хочу, власне, і додати вашу розповідь, що медитація – це є свого роду як зосередження, концентрування на певному стані, коли ми можемо, здатні зменшити спонтанну кількість думок і протікання різних душевних процесів на певний період часу.
Тобто медитація – це свого роду, якби людина може, вміє керувати своїми думками, своїм душевним станом. От медики, фізіологи, психологи, люди, які цікавляться прикладними аспектами, вони вже достовірно підтвердили позитивний вплив медитації на людину, на наші когнитивні властивості, на роботу мозку, на те, як людина відчуває, сприймає, уявляє, на її увагу, на мислення і на мову. Це абсолютно все медитація робить в своїй, і це все в її силі. А яким чином взагалі дійшло людство до цього? Це ж походження Індії, так? Ну, має... коріння взагалі йоги пішло з центру теперішньої Індії і поширилося абсолютно на увесь так, світ. Ну, зараз надзвичайно йога популярна і медитація зокрема, тому що йога, медитація має вплив прямий на поведінку людини в житті. Ось ми говоримо про те, що ви розказуєте, що людина може змінитися, так? Коли так. медитує, приходить одна, а через декілька там занять, можливо, вдома медитує, змінюється. А як в нас наша Танечка, оператор, запевняє, що в неї дуже багато енергії, вона дуже активна, і ось їй буде складно сконцентруватися, сидіти з його, тому що деяких людей це може дратувати. Змусити просто себе на одному місці сидіти і свої так, думки... Так, це дуже складно. Так. Ось... Чи може бути, що для одних людей займатися йогою – це дійсно круто медитувати, а для інших людей – ну це не протипоказано, але вони не зможуть цим займатися? Такого питання, як протипоказано, взагалі не існує. Медитація є для всіх, доступна для кожного в будь-якому місці. Але так як будь-якому початківцю важко, наприклад, стати планку, тримати планку, тому що слабкі м'язи, рук, слабка спина, так само і людині, яка на перших кроках хоче медитувати, їй важко утримати тишину в голові. Це важко, тишину в розумі, тому що протягом дня у людини тисяча одна і більше думок, і спробувати сконцентруватися на чомусь одному, це, звісно, але важко. Але з часом прийде. Але а з часом що потрібно? От скажіть зараз якийсь основний набір необхідностей для того, щоб медитувати, і чи потрібно якісь духовні практики до цього освоювати, знати, для того, щоб людина прийшла і намагалася правильно медитувати. Мені здається, чистий розум потрібен, правда? Чистий розум, звичайно, але при цьому всьому необхідно, по-перше, вміти керувати своїм диханням, дихальні техніки, потрібно перебувати у стані спокою. Взагалі, отак, простими словами, що таке от медитація? Ну, можливо, я дещо узагальну. Це коли людина перебуває у стані спокою, у неї відсутні думки в голові, і в той же час вона може спостерігати, чітко, ясно уявляти, що в неї думок немає. Ну, це, можливо, так грубо узагальнила, але в той же час дійсно так є. Тобто людина починає керувати своєю інтенсивністю думок. Це надзвичайно впливає на людину в житті. Так як, от, наприклад, ви ведете ефір. Ви легко, невимушено ведете ефір, у вас професійні якості на висоті. Дякую. І ви ж мусите на чомусь зосереджуватися, правда, не відволікатися. Медитація саме для вас, це медитація для будь-кого. Дуже дякуємо. У мене одразу запитання до гості у Львові. Коли ви почали займатися медитацією, і як вам було спочатку? Чи складно сконцентрувати свою увагу, чи ви розуміли, що ви готові вже до цього? Звичайно, дякую вам за запитання. Практикую я вже 10 років, і що стосується складно чи не складно, цілком згідно зі своєю колегою з Ужгорода, все вимагає практики. Як вперше ви займаєтеся з тілом, це здається незрозумілим і недоступним. Така сама ситуація з медитацією. Але є, звичайно, практичні рекомендації, як можна навчитися втримувати, по суті, якби свідомість на поставлені задачі. Ми починаємо із грубих форм. По суті, це робота з тілом, це хатха-йога, коли вам потрібно включити саме цей конкретний м'яз, там, припустимо, розкрити плечі, втримати увагу на плечах. Свідомість тікає з тих ділянок, які не є пропрацьованими. І, по суті, це перший етап, коли ви починаєте свідомо втримувати себе на грубій формі, по суті, на фізичному тілі. Ви втримуєте більше увагу на тілі, переходите, практикуєте. І наступним етапом буде практика пранаями, коли ви контролюєте, по суті, не контролюєте, а оперуєте процесом свого дихання, ви обираєте темп, ви обираєте ритм, і коли ви вже вчитеся доступно практикувати
пранаяму можна переходити до етапу пратіхари, коли ви витягуєте увагу з різних просторів, і сам процес тхарани, коли ви роздумуєте над якимось питанням. Доповню ще щодо попереднього питання, чи доступно це всім, чи недоступно медитація всім. Медитація – це роздум, це не сидіння і ганяння внутрішнього діалогу, це не є якийсь момент блаженства, який наступає, чи з'єднання з абсолютом. Абсолютно ні. Медитація є роздумом, а процес роздуму над питаннями, які є актуальні в нашому житті, є у кожної людини. Все залежить від того, чи ви берете це для себе як свідома практика, ви розумієте, що є ситуація в житті, яка, можливо, є некомфортною, є ситуація в житті, яка залишила, можливо, якийсь осадок, і все одно вона впливає на ваше сьогодення. Задача в тому, щоб подивитись на те, що з вами відбувається в житті, взяти на себе відповідальність за те, що відбувається, це не тому, що природа не гармонійна, світ не закономірний або там життя таке. Це тому, що є якісь причинно-наслідкові зв'язки. Якщо трапилась така ситуація, де є халепа, можливо, не всі зовнішні ваші форми пробудовані так, щоб взаємодіяти з людьми гармонійно, не залишаючи претензій від інших людей в соціумі, з природою. Коли ви починаєте брати на себе відповідальність за те, що з вами відбувається, вам самостійно вже хочеться розібратися з тим, як же тоді зробити правильно. Якщо ця форма поведінки була невірною, то яка форма є вірною? І, по суті, задавання собі такого запитання нетривіального для себе і пошук відповіді на це питання – це і є медитацією. І коли краще, зранку, в обід чи ввечері медитувати? Ну, це як процес мислення, не має значення, в якому стані ви знаходитеся і в якому приміщенні ви знаходитеся. Не обов'язково сидіти там в позі лотоса і палити аромапалочки. Якщо ви задали собі це питання, виходите свідомо, втримуєте увагу, а з часом ви розумієте, що це як процес творчості, коли осіяло. Ви розумієте, що ви миєте посуд, і до вас дійшло, ви зрозуміли, так от вон яка відповідь на це питання, так от як треба було себе повести. Ну, по суті, наприклад, як приклад, коли ви розумієте, що ви ображаєтесь на когось, хтось поступив до вас, там, по відношенню до вас, можливо, не зовсім правильно. І ви в цьому переживанні живете, ця образа живе разом з вами, ви вже менш тотальні у інших справах. Для того, щоб розглянути це питання медитативно, ви починаєте, припустимо, там, розглядати її з точки зору емпатії. Ви стараєтесь зрозуміти, а чому людина так поступила? А які були мотиви? А можливо, в людини щось трапилося в житті на цей момент, і вона абсолютно, не маючи вас на увазі, щось агресивно вам сказала, тому що ця емоція була ще з попередньої транзакції з іншої людини. І коли ви розумієте, що насправді було з іншої сторони, ви охоплюєте глобальніше знання ситуації, ви розумієте, що немає, в принципі, причини на що сердитись за людиною, тому що, можливо, в неї трапилась неприємна ситуація. І це знання нове знімає емоцію, ви перестаєте мучитися з цього приводу. Я думаю, що ваша колега в Ужгороді також повністю підтвердить ці слова. Отже, Ужгород, я знаю, що ви ще маєте цікаве опитування до цієї теми. Так, маємо, ми підготували, тож можемо одразу вам запропонувати його переглянути, чи займаються люди медитацією, а потім обов'язково їх прокоментуємо. Ми ходили містом нашим і задавали таке звичайне запитання, ставили нашим місцям, чи займаються люди йогою. І що, займаються? Ну, давайте дізнаємось. Зараз побачимо. Я роблю ранкові вправи з йоги. Не зовсім медитація. Сурі? Ні. Ні. А чому? Ну, якось. Це не моє. Ні. Мені і так добре. Я і так задоволена життям. Ні. Але думаю над цим. Дуже часто зараз читаю, що це дуже корисно, медитація. Врівноважує. Це зараз людям, думаю, дуже потрібно. І це часто тепер порушення якісь нервові. Всякі зриви, стреси. Я думаю, що медитація – це був хороший спосіб, але, на жаль, поки що цим не маю часу займатися, можливо, просто не пробувала. Якщо це можна назвати, коли слухаєш музику, відволікаєшся від проблем, можливо, це і медитація. Ні. А чому? Не вважаю за потрібне. Ні. Чому? Не пробував, мабуть. Ні, ще ні. А чому? Бажання є, але лучше спортзал. Ні. А чому? Тому що медитація – це робота. Ні. А чому? Для мене це не цікаво. Ні, я не медитую. А чому? Віддаю перевагу іншим методикам. Спорт. Інколи. Ну, дуже рідко. Десь щось в собі треба зрозуміти. Інколи ставиш питання, не знаєш, а це трошечки допомагає зосередитися на
тому, що тебе зараз волнує. А чому люди не займаються медитацією? Можливо, є пояснення зараз у пані Ірини, з якою ми спілкуємося зараз про медитацію. Отже, є у вас пояснення, чому у нас це не настільки популярно? Ви знаєте, переглянувши ролик, я піймала себе на думці, що, можливо, ви не тих людей зупиняли і запитували. Тому що, здається, що ніхто не хоче, ніхто не бажає і не вміє. Можливо, ви були в центрі міста, але, можливо, ви не на тих людей натрапляли. Тому що кожна людина в будь-якому випадку чула і хоче цим займатися. Це однозначно вихід до здорового способу життя, до здорового мислення. І це не так складно, як кожен собі уявляє, що це повинен бути спеціальний простір, спеціальний одяг, певна поза. От якраз ми плавно до цього переходимо. Якщо людину направити, в принципі, пояснити, яким чином це робити і що для цього потрібно, тому що от у мене йога – це така банальна асоціація, як сказала колега, ваша колега зі Львова, що людина в позі лотоса сидить, там аромапалиця лізе, там ідеал, звичайно, цього всі і грає якась індійська мантра. А от яким чином можна медитувати, можна сказати, що в таких будніх умовах, звичайних, робочих навіть? В звичайних умовах це потрібно знайти місце, де людина може усамітнитися, може війти в теперішньому і теперішньому часі перебувати і усвідомлювати своє положення тіла, свій стан. Відповідно, вона повинна сконцентруватися на власних внутрішніх відчуттях, відчути своє дихання. І просто зібрати всі думки свої, відпустити. Думки повертаються, стукаються. Потрібно знову звернути на своє дихання, відчути свій емоційний стан. І так поступово людина буде коригувати своїм процесом мислення. На завершення можете звернутися до наших глядачів і сказати їм такий меседж. Чому це важливо? Це важливо для того, щоб бачити красу навколо себе, жити в гармонії зі своїм внутрішнім світом і зовнішнім. І бажаю усім бути в здоровому тілі, тонусі і при хорошому настрої. Дуже гарно дякуємо вам, пані Ірина, за те, що завітали до нас. Так, у нашу студію завітала Ірина Стефанюк, інструктор з йоги. І ще хочемо почути думку завершення теми медитування зі Львова. Ну що ж, я думаю, медитація – це добре. Я так зрозуміла, що це не зовсім так складно, як іноді людина думає. Цілком згідна, тому що, по суті, медитація – це процес роздуму, процес роздуму доступний кожному, і суть в тому, чи людина бере на себе цей стан учнівства у світі чи ні. Якщо ви плануєте самостійно контролювати своє життя, підкоригувати ті ситуації, які є не зовсім гармонійними, і напрацювати нові якості, то для цього потрібно буде подумати, з чим працювати, які якості, як їх зробити, де шукати ці простори для того, щоб навчитися. Це і є процес пошуку відповіді на запитання, це і є, по суті, медитація доступна кожному. Тільки є деякі міфи, які, по суті, створюють ілюзію того, що потрібна якась релігія, чаші, звуки, пісні, аромапалочки і інші речі. А, по суті, це процес інтелектуальної роботи, мислення, доступний кожному. А ви як помітили по собі, як змінилися з того часу, коли почали медитувати? Як змінилось? Це процес мислення. Ви постійно думаєте над тим питанням, яке є актуальне на даний момент. Легше вирішувати їх. Ви просто втримуєте дисципліну, можливо, більш доступну і залишає там втримання уваги і, можливо, тривалішим. Це так, як, наприклад, візьміть, повторіть вірш 158 разів. Ви розумієте, що на 15-му разі вже увага полетіла, вам абсолютно стає нецікаво, і навіщо вам цей вірш, а вам потрібно натренувати цей навик. І якщо ви практикуєте, ви розумієте, що з часом це тривалість довша і. Це як практика з м'язами, якщо ви ним не користуєтесь, він атрофується. Угу. Тобто медитація загалом, вона може скільки часу тривати до того, щоб людина довела до такої більш-менш досконалості? Скільки треба тренуватись? В кожного своя швидкість. Питання практики. Якщо у вас є бажання розібратися з якоюсь темою, будете сідати і розбиратися. Є теми, які можна розглянути протягом кількох хвилин і зрозуміти відповідь. Є теми, з якими ви будете розбиратися роками. І це також може бути задача на життя, на напрацювання потрібної вам якості. Конкретної відповіді сядьте і помедитуйте
12 хвилин – це абсолютний міф. Ви не знаєте, яка стоїть задача для того, щоб дати людині таку рекомендацію. Ви не розумієте наразі, який наступний крок. А для цього потрібно задати собі правильне питання і роздумувати. І цей роздум і є процес медитації. Ну що ж, дякую вам за розмову, дякую Ужгороду за таку цікаву ідею цієї теми. Я думаю, що тепер всі люди точно надихнуться на те, щоб медитувати і вдосконалювати своє життя. Тому побачимося вже з понеділка. Гарних вам вихідних, Ужгород, і до нових зустрічей!